2 раза в месяц баня, положим. Там селекция идет, отбор. Вот. А то специально отбор. Эсэсовские врачи, вот. Комендант лагеря, офицеры эсэсовские. И отбирают линз, рекс. Влево, кто уже не может работать, тем судьба до крематория. Вот. А те, кто могут работать, рекс справа в баню. А в бане вход, один вход в баню, другой вход в газовую камеру. Газовую камеру затолкали, включили циклон Б там, и все уничтожили. И оттуда уже в крематорії. Ось він, автор книги спогадів, яку презентували у Полтавському педуніверситеті. Михайло Пилипович Верьовкін, йому 96, і він побував у 4 німецьких концтаборах. 9 травня 1945-го він зустрічав на так званому фільтраційному пункті. На тих, хто вижив у Німеччині, вітчизна дивилася косо. А вот работники, как раз вот эти, кто нас запрашивали, работники НКВД, они говорят, это не ваша победа, вы ее не заслужили, ви изменники Родини. У книзі живо і розмовно описано усе, як було у таборах. Такого жоден підручник історії не напише. Як замучили радянського генерала, як відбирали здатних працювати на благо Німеччини, а тих, хто слабий, малий чи старий, просто розстрілювали. Поява книги стала можливою стараннями педцентру «Академія» за підтримки німецького фонду «Пам'ять», «Відповідальність, майбутнє» і меценатів. На презентації книги спогадів Михайло Пилипович сидить поруч із другом Олександром Вороною. Вони були у різних таборах. Про них і ще про 4 чоловік із Полтави нещодавно з'явився документальний фільм від телерадіокомпанії «Лтава. Юність за колючим дротом». Його також представили студентам-історикам. Цей дідусь до німецького табору потрапив у 15. Бачив, що таке крематорій та голодні напівживі люди, усе життя яких по команді. Йому близько 90, проте німецьку не забув. Авштейн, Алес Авштейн и Алес Шлахвен. Шлахвен спати, а Авштейн вставати. Самое главное – избежать всех военных конфликтов. Чтобы не было войны, это страшнее всего, что нашему поколению пришлось перенести. Щоб вони були настоящі українці, щоб вони розуміли, що вони роблять. Ми були патріоти тоді Совєтського Союзу. І ми оце все знали. Миру – це те, чого найбільше хочуть зараз живі свідки війни.